В горах і таке буває. Чудеса бувають. 38, 39, 40, во мужик, во дає. 46, 47, 48, 49, 49, молодець. Втекла баба. Ще далі продовжуєш? Іра, лягай сюди. Втекла баба. Тобі щось треба пускати. 52, 53, 54, 55, 56. От то накачався. Лепше. Давай, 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 ведеш. Під яйком, під яйком. Під яйком тренують. Тренують все, що можна. Бехи до яйка за... Давай, туристи, давай, давай. Все. Така мені не користується. Ось така компанія. Раз, два, три і все. Йдемо на яйко. Там за Єленко. Висота 1460. Джерело. Де зараз буде довге поле. Джерело біля стежки. На довгому полі. Ось і яйко. Ще трошки. Це така вузенька полонина. Довге поле. Афені все чорне. Ідіть, ідіть! О, скрипить. Я пішов напряму. А туристи десь блуданули, пішли по стежці, надалеко пішли. Ми ягоди їли, а не блуданули. Та, там такі, ану, там все в черниці. Все, губи вже сині. Все в черниці. Яка ялинка. Воно понад 100 років, два стовбура. Ну, гнизу грубезно як. Красота! Туристи на підході. Привіт, привіт! Скачи, купайся! Скачи, купайся! Вітя, купатися йдеш? Ну, туди. Так, пройшли 19 кілометрів. Вийшли до лісництва Бескет. От звідти зійшли. Лісництво Бескет. Ого, тут така господарка нехила. Та я навіть не пам'ятаю, може і був колись. О, о, все ріжуть і ріжуть. І пише, не охороняйте ліс. Пройшло 19 кілометрів, ще 8 лишилося. Так, зараз йду купатися. Глибина, ого, є трошки. Міст правичий.